Про що я хочу сьогодні говорити? Я хочу говорити сьогодні про депресію. I want to talk today about depression. І знаєте, як ми були в South Dakota, when we were in South Dakota, нам дали годину на радіо. They gave us an hour on the radio. І ми говорили про депресію, я і Лорі. And Lori and I, we talked about depression on the program. Там дуже багато людей, які в депресії. There are a lot of people there that are depressed. Багато людей кінчають життя самогубством. A lot of people commit suicide. І знаєте, це така дуже актуальна тема. And you know, this is a very relevant theme. Там і навіть по всій Америці. There and all throughout America. Якщо ми подивимося на наші слов'янські церкви, if we look at our Slavic churches, я знаю, що багато людей також страждають цією проблемою. I know a lot of people suffer with depression as well. Я знаю одного брата, і до нього дуже багато людей дзвонять за допомогою. I know there's one brother and many people call him for help. І він багато допомагає в цьому. He helps a lot of people in their depression. Це просто мені було цікаво, що багато з наших людей також в цій проблемі. It's very interesting to me that a lot of our own Slavic people have the same issue. І тому я скажу декілька ідей. And therefore I'm going to speak a few ideas. Це буде з лекції, яку я написав на біблійну школу. This is from a lecture I had for Bible school. Минулого року я там викладав декілька класів. Last year I had a few classes there. Я постараюся, щоб це не була як лекція. I'm going to try that it not be like a lecture. Тому що ви всі заснете. Because you all fall asleep. Я постараюся, щоб це було більше проповідь, така інформаційна проповідь. I'll try to make it more as an informational sermon. Як ви можете комусь допомогти? How can you help someone? Або щось зробити в своєму житті? Or do something in your own life? Коли ви попадаєте в таку проблему? When you fall into depression. Одне місце, яке я прочитаю, це книга Екклезіаста. I'm going to read from Ecclesiastes. Третій розділ. Chapter 3. Я 10-й і 11-й вірш прочитаю. Verse 11. Я бачив роботу, що Бог був дав людським синам, щоб трудились над нею. Усе він пригарним зробив свого часу, і вічність поклав йому серце, хоч не розуміє людина тих діл, що Бог учинив від початку та аж до кінця. I have seen the burden God has laid on men. He has made everything beautiful in its time. He has also set eternity in the hearts of men, yet they cannot fathom what God has done from beginning to end. Знаєте, в людей лежить ця вічність в серці. You know, in people's hearts there is eternity. І людина завжди старається заповнити це. And people are always trying to fill this spot. Вони відчувають цю пустоту. They feel this emptiness. І вони стараються щось покласти туди, щоб ця пустота пропала. And they try to put something there in that emptiness so it could disappear. Але якщо вони стараються заповнити її такими речами, світськими речами, but if they try to fill this emptiness with earthly things, вони є короткочасні. It's a short-lived solution. Вони не є вічні. It's not eternal. Тому місце, яке є вічне, because a place that is eternal, тільки може бути заповнене чимось вічним, can only be filled with something that is eternal itself. І Бог поклав цю вічність в наше серце. And God has placed this eternity in our hearts. Для того, щоб він тільки міг її заповнити. So that only he could fill this place. Ніщо інше, nothing else, не може заповнити цю вічність. Can fill this eternal place. І тому, якщо ми дивимося на таку головний костяк депресії, therefore if we look at the main issue of depression, ми можемо бачити, що це постає від того, we can see that it arises from, що місце, яке має бути заповнене Богом, it arises from the place that it should be filled with God, є заповнене чимось іншим, або ми стараємося його заповнити чимось іншим. It's filled with something else, we're trying to fill it with something else. Бачимо, вічне місце ми не можемо невічним заповнити. We see that an eternal place we can't fill with a non-eternal thing. Давайте ми подивимося коротко так на депресію. Я постараюся не затягувати довго, бо, як знаю, ви всі заснете точно так. Let's look shortly on depression. I don't want to take too much time. Перша річ, стан, в якому та людина є, або визначення депресії. First of all, the definition of depression, є таке пониження самопочуття. Is a feeling of unworthiness, of self-esteem. Low mood. І воно має вплив на всі аспекти нашого життя. And it has influence on all aspects of our life. Друга річ, що відчуває людина, яка є в депресії? The other thing is, what does a person feel that is depressed?
Вона відчуває біль, вона відчуває безнадійність, ізоляцію, апатію, страх, духовне переживання. They feel pain, anguish, hopelessness, apathy, anger, spiritual struggle, fear. І це воно продовжується довгий час. And this continues for a long time. Декілька таких речей, що можна сказати з медичної точки зору. A few things that we can say from a medical point of view. Люди дуже часто списують це все на органічні причини. Many times people blame all of this, all these issues on chemical things. Ми можемо подивитися, але немає доказу, що органічні причини мають великий вплив на наше самопочуття. We can examine this, but there's not a lot of evidence that shows that chemical things affect our well-being. Доктора говорять, що є дисбаланс в організмі якоїсь хімікатів. Doctors say that there's some sort of chemical imbalance in a person. Але що є баланс для мене, може бути дисбаланс для кожного з вас. Well, what can be a balance for me may be a disbalance for you. Тому ми не можемо поставити якийсь стандарт, що от скільки в кожному організмі має бути хімікатів. Therefore, we can't set a standard that says this is the standard for everybody. І тому дуже часто, and therefore, quite often, людей лікують антидепресантами. People are treated with antidepressants. Але антидепресанти просто лікують симптоми, вони не лікують причини. But antidepressants just treat the symptoms, not the cause. І тому, коли людина на антидепресантах, вона здається, вона підвищеному почутті. When a person is on antidepressants, they feel much better. Але коли це кінчається, вони знову падають в свою депресію. But when that effect wears away, they go back in depression. І тому це не є розв'язка. And therefore, this is not a solution. Одна річ, що я просто скажу, що є причини, по яких справді, медичні причини, які справді можуть дати ефект на депресію. One thing I want to say is that there are truly ways that can, medical ways that can affect depression. Наприклад, хвороба Паркінсона. For example, Parkinson's disease. Або ти пошкодив себе якось так, що ти відрізав руку чи ногу. Or you experience some sort of trauma like cutting your hand or your foot. І ти падаєш в депресію. And you fall into depression. Тому що речі, які ти раніше міг робити просто так, because things that you were able to do so easily, ти вже не можеш робити. You can't do anymore. Я це зрозумів, коли я впав з гори. I understood this when I fell from the mountain. Я не міг, моя рука не могла робити все то, що вона раніше робила. I couldn't do the things I did before with my arm. І коли я хотів зігнути свої пальці, when I wanted to bend my fingers, мій розум говорив, зігни свої пальці. My brain said to bend my fingers. Але те, що в мене вийшло, це було щось приблизно так. But I could only bend it halfway. І я знаю, як це робиться. And I know how this happens. Я знаю, що це не перший, не другий раз, що я згинаю свої пальці. I know this is not the first time I've ever bent my fingers. Але рука не слухається тебе. But my hand is not listening to me. І тому я зрозумів. And therefore I understood. Що люди дуже часто, які, наприклад, стають паралізовані, the people who maybe become paralyzed, вони є дуже такі злі. They're very angry. Тому що вони знають, як це робити. Because they know what it is to be not paralyzed. Але вони не можуть цього вже робити. But they can no longer be like that. Їх мозок розуміє. Their brain understands. А рука не слухається. But their arm does not listen. Нога не слухається. Their foot does not listen. І це може привести до депресії. And that can lead to depression. Є такі неорганічні причини, які також ми можемо подивитися. There are non-organic or non-chemical causes of depression. Почуття, що якщо ти, наприклад, чогось дуже сильно бажаєш. For example, you have a great desire. І ти не получаєш цього. And this desire does not become fulfilled. Ти можеш впасти в депресію. You can fall into depression. Або ти розчаровуєшся в чомусь. Or you become disappointed in something. Ти щось дуже, ти хотів щось дуже сильно. You wanted something very badly. І ти не получив того, ти розчарувався. And you didn't get it, so you're disappointed. І також це може привести в депресію, якщо ми дуже довго про це думаємо. And this can lead to depression if we're really really desiring after something. Людина, яка в депресії, вона може такі пройти різні такі симптоми. When a person's depression, they have certain symptoms. Перша річ, що в них немає інтересу ні до чого. They don't have one of the symptoms is they don't have any interests. В них немає енергії. They have no energy.
в них вони такі принижені сили, вони просто не хочуть нічого робити. They just don't want to do anything. В них поганий апетит, або вони переїдають багато. They have low appetite or they eat too much. Вони не сплять, або вони сплять дуже багато. They either can't sleep or they sleep too much. Вони не можуть нічого, ні на чому зосередитись. They can't focus on anything. Вони не можуть правильно робити рішення в своєму житті. They can't make correct decisions in their lives. Вони почувають безнадійність і просто, що я нікому не потрібний. They feel hopeless and like they're not needed for anybody. І це дуже часто воно можна в різних формах побачити це. And very often you can see these symptoms in different forms. Дехто може бути більш схильний, наприклад, що я нікому не потрібний. Some people may feel more unnecessary to people. Дехто може бути схильний до того, що вони бояться всього. Some people may feel more fear. Одна людина, з якою я працював, a person that I worked with, в глибокій депресії. That's in deep depression. Я не можу зрозуміти. I can't understand. Один день та людина каже: "Я боюся йти кудись, бо там будуть люди." One day the person says, "I'm afraid to go there because there's going to be a lot of people." А другий день вона каже: "Я боюся вдома сидіти, бо я одинока." But the next day that person says, "I'm afraid to be at home because I'm all alone." Я не знаю що. Ну, чи ти одинокий, чи ти боїшся кудись йти? I don't know how to understand this. Are you lonely or are you afraid of people? А тому таке можна теж замітити. So you could see this often in people who are depressed. Декілька таких принципів, які я хочу повторити. A few principles that I want to repeat. Безнадійність і страждання. Hopelessness and suffering. Це така велика річ в людині, яка проходить депресію. These are great things that happen in a person that's depressed. І страждання, воно може походити з різних джерел. And suffering can happen from all sorts of different things. Воно може прийти до нас від інших людей. It can come from other people. Воно може прийти від нас. It can come from ourselves. Воно може прийти від нашого тіла, фізичного тіла. It can come from our physical bodies. Воно може прийти від диявола. It can come from the devil. І також Бог може допустити страждання в наше життя. And God can allow suffering in our lives. І просто коли ми дивимося на себе, so when we look at ourselves, ми можемо подивитися і сказати, звідки прийшло страждання, яке в моєму житті. We can say, where did this suffering come from that's in my life? Чи справді це страждання допущене Богом? Is this suffering truly from God? Чи інші люди причинили мені якусь біль? Did God allow this suffering or did other people cause this suffering? Чи може диявол послав на мене якусь біль? Did the devil send the suffering? Це допоможе нам, якщо ми будемо працювати над собою. This will help us if we work on ourselves. Для того, щоб позбутися нашої депресії. In order to get rid of depression. Проблеми серця. The problems of the heart. Дуже часто, я б сказав, 95%. Very often, I would say 95% of the time. Проблема депресії, вона породжується від проблем серця. Depression comes about from problems of the heart. Депресія може стати як ідолом. Depression can become like an idol. Я чогось хочу так сильно, якщо я це не получу, я впаду в депресію. I want something so badly that if I don't get it, I'm going to get into depression. Невірство. Unbelief. Якщо я потребую щось так сильно і щось інше, крім Бога і його обіцянок. If I need something or desire something so badly besides God's promises and his and what he says. Якщо я не получу цього, я не буду довіряти Богу, а впаду в депресію. If I don't receive these things, I won't trust in God, but I'll fall into depression. Легалізм. Legalism. Це коли я хочу достигнути якогось рівня, яке я поставив для себе. It's when I want to achieve a certain standard that I set for myself. І ми стараємося тогось достигнути. And we try to achieve this standard. Але ми не можемо. But we can't. І ми падаємо в депресію. And we fall into depression. Контроль. Control. Це набагато рідкісніше. This is a more rare cause. Але коли
ми вживаємо нашу депресію як контроль над іншими людьми. But it's when we use our own depression as control over other people. Що, будь ласка, приверніть мені увагу. It's a way of drawing attention to ourselves. Я в такій великій депресії, ви мені повинні привертати увагу. I'm so depressed, pay attention to me. І цій людині приємно, що до неї привернули увагу. And when a person acts like that, they feel better because people pay attention to them. Любим способом. In any way. Господні відповіді, що Господь говорить на такі речі? God's answers, what does God say about these things? Нам потрібно зосередити свою увагу на Бозі і не на собі. We have to concentrate on God and not on ourselves. Не зосередитись на Бозі, а не на інших людях або обставинах, які окружають нас. To concentrate on God and not on other people or circumstances in our lives. Концентрувати свою увагу на обіцянках Господніх, а не благословіннях минулого. To concentrate on God's promises, not on past blessings. Дякувати Богові замість того, щоб вимагати якісь відповіді від нього. To be thankful to God instead of demanding answers from him. Покаятися в ідолослужінні, тому що ми хотіли і ми не получили. To repent from idol worship, so to say, in those things that we really desired but didn't receive. Потрібно вірити в Господнє слово. We have to believe in God's word. І підкоритися Господньому слову, не маючи різниці, як ми в цьому відчуваємося. And subject ourselves to God's word no matter how we feel about it. І це така важлива річ, тому що багато людей, вони не хочуть цього зробити. And this is a very important thing because a lot of people don't want to do this. Вони не хочуть підкоритися Богу, тому що мене болить. They don't want to subject themselves to God because it hurts. Вони не хочуть сказати: Господь, ти знаєш, як краще повестися в цій ситуації. They don't want to say, God, you know better how I should act in this situation. Ми, може, подивимося в Біблію, ми знайдемо відповідь для нашої проблеми. Maybe we can look in the Bible and find an answer for our problem. Але ми не хочемо підкоритися цій відповіді. But we don't want to follow this answer. We don't want to subject ourselves to this answer. Тому що воно буде боляче для нас. Because it's going to hurt us. Тому що, може, воно йде проти того, що ми хотіли. Because it goes against the things that we want ourselves personally. Декілька таких думок про допомогу. Що робити і як робити? A few thoughts about help. How can we help? What should we do? Перша річ, шукай корінь в своєму житті. The first thing is to find the root of the problem in your life. Попрацюй над собою, обдумай це. To work upon yourself, to reflect upon this. Якщо ти працюєш з кимось, попрацюй над ними, щоб знати корінь. If you're working with somebody that's in depression, try to find out the root of that depression. З чого це почалось? Where did it start? Може, в них помер хтось рідний. Maybe a loved one died. Може, вони згубили велику суму грошей. Maybe they lost a lot of money. Може, вони впали фінансово якось. Maybe they're in financial problems. Може, ще щось сталося в їхньому житті. Maybe something else happened in their life. Але знайди корінь цієї проблеми. But try to find the root of this problem. І коли ти знайдеш корінь, ти зможеш його викорінити з місця. And when you find the root, you can unroot that problem. Знаєте, я таку цікаву річ скажу. I'm going to say an interesting thing. В Біблії Ісус сказав таку думку. In the Bible, Jesus said this one thought. Він каже, корінь всього лихого є грошолюбство, правда? He said that the root of all evil is loving money, right? Знаєте, коли в землі є корінь, з нього щось виростає. You know, when there's a root in the ground, something grows from that root. І я знаю, що якщо я посадив ясена, там виросте ясен, правда? A tree. When you plant a sapling, a tree will grow up. І це немає різниці, які різні дерева повиростають з свого зерна, правда? There are different types of trees that will grow from different types of seeds. Але Ісус говорить таку думку, що з грошолюбства, but Jesus says with this thought from loving money, виростають все лихе. That all evil grows from this. Різні лихе, не просто один тип лихого. All different types of evil, not just one type. Розумієте, в чому тут заключається річ? Do you understand where I'm getting to? Корінь, він глибоко в землі, але речі, які ми бачимо в комусь, вони виросли з нього. The root is deep in the ground, but the symptoms, they're above ground, and that's what we see.
Ми не можемо бачити цей корінь, він схований. We can't see this root because it's underground, it's hidden. Але тоді ми скажемо, а чому з тою людиною сталося так? And then we can say, why did this happen to this person? Або так сталося. Or this happened. А чому він зробив це? Why did he do this? Або поступив отак? Or acted in this way? А може тому, що корінь, який схований в землі, який корінь цього лихого. Maybe it's because the root that is in the ground, the root of all evil. Виросте в це. Made this grow. І тоді ми не знаємо справді з якої причини це сталося. And then we truly don't know why a person does a certain thing. Але коли ми починаємо досліджувати це, when we start to investigate this, тоді ми можемо знайти цей корінь. Then we can find this root. І викорінити його. And unroot it. Нам потрібно принести біблійну надію до людини. We have to bring biblical hope to a person who's in depression. І ця надія має бути базована на Христі і на його обіцянках. And this hope has to be based on Christ and his promises. На чомусь іншому. Nothing else. І коли ми приносимо надію, and when we bring hope, яка справді основана на Христі і його обіцянках, that is truly based on Christ and his promises, його слові, on his word, тоді ми можемо помаленьку починати допомогти цій людині. Then we can slowly start to help this person that's in depression. Біблія дає нам багато місць, the Bible gives us many passages, в яких ми можемо побачити, як розрішити проблему по-біблійному. That we can see how we can solve problems in the biblical way. Я не буду читати, але я просто перечислю декілька місць, які я записав. Якщо ви записуєте, можете собі записати, передивитися їх вдома. I'm not going to read all the passages. I'm just going to mention a few passages so that you can write them down. I'm just going to read these. 1 Коринтянам 10:13, Филип'ян 4:13, Римлянам 8:31-35. Псалом 39:1-4, Псалом 41, Псалом 42, Псалом 72:21-28, Римлянам 15:4 і 13 вірш. Плач Єремії 3:19-26. You can kind of go through this. 1 Corinthians 10:13, Philippians 4:13, Romans 8:31-35, Psalm 39:1-4, Psalm 41, Psalm 42, Psalm 72:21-28. Romans 15:4-13, Lamentations 3:19-26, the story of Cain and Abel, story of Elijah in 1 Kings. Так, він сказав також про Каїна і про Ілію. Ми бачимо, особливо якщо ми звернемо увагу на Ілію, when we pay attention especially to the story of Elijah, ми бачимо те, що коли він сидів під дубом, when he was sitting underneath that tree, і він каже, забери моє життя. And he said, take away my life. Я не ліпший від своїх батьків. I'm not better than my own parents. Це депресія. This is depression. Він буквально шукає смерти собі. He's looking for death. Він падає в таку глибоку депресію. Але що Господь говорить? He falls into a deep depression, but what does God say to him? Ось тобі їжа. Here is food. Поїж, і тобі треба йти. Eat, because you need to go. І коли він приходить на Божу гору, and when he goes to the mountain of God, Господь говорить, ти мусиш зробити так. God says you have to do this. Ти маєш зробити так. You have to do this. Ти маєш помазати того на царя. You're supposed to anoint that man for king. І того на царя. And do that, anoint that man for king. А в кінці він говорить такі слова. And in the end he says these things. І мені в русському перекладі дуже так подобається. I really like the Russian translation. Він каже, впрочем, by the way, в Ізраїлі я позоставив, in Israel, and at the end God says, by the way, in Israel I've reserved 8,000 people. 8,000 people. 8,000 людей, каже, які не склоняли свого коліна перед Ваалом. All these people who have not bowed down to Baal. І його їхні уста його не цілували. And they have not kissed his image. Це майже так саме головна причина, по якій прийшов Ілля. That is the main reason why Elijah came. Бо який він прийшов, каже, я один остався, шукають моєї душі. He fell into depression because he thought he was all alone and they were trying to kill him. А Бог каже, ні, ти не один. And God says, no, you're not alone. А ось ще є тих 8,000. There are still those 8,000. Є люди. There are still people. Які поклоняються тільки мені. That only bow down to me.
І Ваала їхні уста не цілували. And they haven't kissed Baal. Бог це сказав в самому кінці. God said this at the very end. Те, що було таке важливе для Ілії. This very important thing for Elijah. А Бог ставить його на самий кінець. But God puts it at the very end. Він каже, те є важливе тобі, але я маю своїх. It goes to show that it is important for Elijah, but God has his own plans. І може проблему, яку ти переходиш. And maybe the problem that you're going through. Є така важлива, як переходив Ілія. Is as important as what Elijah is going through. І ти скажеш, я остався один, в мене немає відповіді на цю проблему. And you'll say, I'm all alone, I have no answer. А Господь каже, а ти зроби те, що потрібно мені, щоб ти зробив. But God will say, do what I need you to do for me. А ось відповідь на твої проблеми. And then here are the answers for your problems. Це не є велика річ для мене. It's not a great thing for me. Заохочуйте людей проповідувати Євангелію для себе. We should encourage people to preach the gospel to themselves. Зверніть їхню увагу на Євангелію. Point them to the gospel, their attention to the gospel. Зверніть їхню увагу на дарунки Господні і обіцянки в Христі. Turn their attention to God's gifts and the promises in Christ. Допоможіть їм дослідити своє серце. Help them to investigate their own heart. І привести їх до покаяння. And lead them to repentance. Яке покаяння, яке дає надію. Repentance that gives hope. Навчіть їх суверенність Бога і мудрість і благодать Господню в їхньому житті. Another way to help is to teach them about the sovereignty, wisdom, and grace of God in their own lives. Покажіть, що Господь допускає деякі речі. Show them God allows certain things. Тому що він є суверенний Бог. Because he is sovereign, he's a sovereign God. І це Римлянам 8 розділ, 28 по 30 вірш. And we read this in Romans 8:28 through 30. Також працюючи з ними, подивіться псалми. And then again, working with these people, look at the Psalms. 5, 12, 21, 31, 37, 50. Psalm 5, 12, 21, 31, 37, and 50. Ці псалми показують відчуття людей, які були в депресії. These psalms show the feelings of people who were in depression. І поможуть нам зрозуміти цих людей ліпше. And it'll help us understand people who are in depression. Також покажіть їм, як по-біблійному, якщо дивитися на Біблію. And then again, show them how, according to the Bible, як гріх допоміг, щоб їхня депресія розвивалася в їхньому житті. How sin has led to depression flourishing in their life. І дуже часто людина, яка в депресії, вона страждає. And very often when a person is depressed, they suffer. Але це страждання побільшується. But the suffering increases. Грішними думками і неправильною поведінкою. This suffering increases with sinful thoughts and not the correct actions. Тому працюючи з людиною, therefore when you're working with this person, потрібно показати їм, як перемагати гріх. You need to show them how to overcome sin. І це допоможе їм багато. And this will greatly help them. Такі речі, як страх, such things as fear, злість, anger, погані думки або погані спогади, bad memories or bad experiences, також коли людина губить значення свого життя. And when a person loses the meaning of their own life. Коли вони вже не знають, на що жити. When they don't know what to live for. Говорять, мені вже нічого не потрібно. And they say, I don't need anything anymore. Ну, там ще може декілька додати речей, але ви зрозуміли, в чому йде напрямок. There's a few other things that we can mention, but you understand what the main point is. Нам потрібно також почати думати так, як думає Христос про нас. We have to start thinking as Christ thinks about us. Думати правильно про Бога, про гріх і також про себе. To think correctly about God, about sin and about ourselves. Місця, які на це можна глянути, Римлянам 6:11, 1 Коринтянам 6:9-11, Филип'ян 4:8. We can do this by reading passages such as Romans 6:11,
1 Corinthians 6:9 through 11 and Philippians 4:8. Нам потрібно розробляти вдячне серце в нас. We have to develop a thankful heart within ourselves. Якщо ти не знаєш, за що бути вдячним, if you don't know what to be thankful for, сядь і напиши це собі. Sit down and write it out. Я маю їжу. I have food. В мене є одежа. I have clothing. В мене є дім. I have a house. В мене є машини. I have a car. В мене є трошки грошей. I have some money. Є люди, які цього не мають. There are people who have nothing of this. Які не знають, що завтра вони зможуть їсти. Who don't know what they'll eat tomorrow. І тому мати вдячне серце. And therefore having a thankful heart. Допомагає дуже багато для такої людини. Helps very much for a depressed person. Нам потрібно також пам'ятати, що Господь вживає все для своєї слави. We also need to remember that God uses everything for his glory. І також для добра людини, яка проходить тяжкий час. And also for the goodness of that person that is going through that tough time. Ти проходиш негативний період свого життя. You're going through a dark time in your life. Коли тобі здається, що весь світ повернувся проти тебе. When it seems like the whole world is against you. Коли здається, що може Бог тебе зовсім не чує. When it seems like God doesn't hear you at all. Але ти приходиш те через якусь причину. But you come to that kind of feeling for a reason. Може Господь старається щось зробити в твоєму серці. Maybe God is trying to do something in your heart. Яке б чимось іншим він не міг це зробити. In this way because he couldn't do it in another way. Ти маєш пройти це, тому щоб ти міг зрозуміти інших людей. Maybe you're supposed to go through this time so you can understand others. Може, ти пройдеш цей час, щоб ти допоміг комусь іншому. Maybe you're going through this dark time so that you can help others. І коли ми починаємо так думати, and when we start to think such a way, це нам допомагає. This helps us. Це підтримує нас. This supports us. Знаєте, коли пілігрим йшов в небесне місто, in John Bunyan's Pilgrim's Progress, when the pilgrim was going to the heavenly city, через долину смертної тіні, he was going through the valley of the shadow of death, і здається, було темно, and it was very dark, він зустрів там Аполіона, he saw Apollyon, і він з ним боровся, and he fought with him, і коли він прийшов в другу частину, and when he continued on, до нього налетіли різні демони. There were various demons that started to attack him. І вони почали йому шептати різні речі в голову. And they started to whisper certain things in his head. І ви знаєте, він ніс з собою меч тоді. And at that time he had a sword with him. Але він каже, я зрозумів, що меч не міг атакувати цих демонів. But he said, I understood that the sword cannot attack these demons. І він почав молитися до Бога і співати. And he started to pray to God and sing. Тому що це почало розгонити цих демонів. Because this drove away the demons. І коли він вийшов, він побачив сходяче сонце. And when he left this valley of the shadow of death, he saw the sun. І це може також допомогти нам. And this can also help us. Бог потішає нас, щоб ми могли також потішати інших людей. God comforts us so that we can comfort others. І також Господь хоче, щоб ми росли вірі, надії і святості. And of course God wants us to grow in faith, hope and holiness. Щоб не осталися маленькими дітьми. So that we don't remain little children. Тому що якщо вас народилася дитина, because when a child is born, і пройшло 8 років, and it becomes 8 years old, але вона все рівно отакова, and it's still a little child, це є нормально? Is it normal? Це не є нормально. It's not normal. Ви йдете до доктора. You go to the doctor. Ви говорите, а що сталося? Моя дитина не росте. You tell him what's wrong. Why is my child growing? Вона не розвивається. It's not developing. Так само в духовному житті. And the same thing in our spiritual lives. Коли ти був християнином 30 років. When you've been a Christian for 30 years. І ти остався маленькою дитинкою. And you've remained a little child. В тебе є проблема. You have problems. В тебе є духовна проблема. You have spiritual problems. Потрібно йти до доктора. You need to go to the doctor. Бог може допомогти тобі. God can help you. І тому нам потрібно розвиватися в тих речах. And therefore we need to develop in these things. Якщо людина в депресії, дуже часто вона губить бажання щось робити. When a person is in depression, they often lose any desire to do anything. Помогти в цьому можна поставити якісь цілі для цієї людини. To help out this symptom, you could set some goals for this person. Може навіть ці цілі здаються тяжкими. Even if these goals seem difficult. Або їх тяжко досягнути. Or they're tough to achieve.
розбити їх в маленькі цілі, а не одну велику ціль. It's good to break them apart into little goals instead of one big goal. І ця людина буде бачити, я достигнула цього. And this person will see that I achieved this. Я можу далі продвинутися. And I can continue to advance. Це також може допомогти. This can also help for the depressed person. Заохотьте їх. Я вернусь так. В чому ставити цілі? And what should we set the goals for? Такі прості речі в нашому житті, які ми робимо. We should do just ordinary things that we do in everyday life. Як скільки правильно спати? Such as getting enough sleep. Якщо людина не може або спить забагато, або замало. If a person sleeps too long or too little. Як правильно поводитися своїм тілом? How to correctly treat your body. Щоб вони не були якісь, знаєте, зовсім непомиті, такі якісь в дуже поганому стані фізичному. So they're not unkept and in a bad physical condition. Щоб їхнє вдягання було таке нормальне. So that they could be regularly dressed. Щоб вони виконували домашню роботу. So that they do household chores. І також відповідальності батьківські, і якщо вони замужем, замужні відповідальності. And if they're married, then fulfill their parental responsibilities. Також речі, які потрібні для духовного зросту. And things that are necessary for spiritual growth. Наприклад, відвідування церкви. Such as going to church. Читання Біблії. Reading the Bible. Запам'ятання біблійних віршів. Memorization of Bible verses. Молитва. Prayer. І спілкування з іншими християнами. And fellowship with other Christians. І також здорові відносини з сусідами, друзями, сім'єю і рідніми. And healthy social relationships with neighbors, friends, families and family and relatives. І також заохочуйте їх до служіння для інших людей. And of course, encourage them to serve other people. Особливо, коли в них немає цілі життя. Especially when they have no purpose in their коли own life. Коли здається, що я зовсім нікому не потрібний. When it seems to them that they're not needed for anybody. Заохочуйте їх, щоб вони комусь допомогли. Encourage them to help somebody. І вони можуть подивитися і сказати, справді, я ж комусь потрібний. And they'll see and they'll realize that I am needed for somebody. Я не є непотрібна річ. I'm not an unnecessary thing. А я можу комусь допомогти. I can help somebody. Бо є люди, які є в гіршому стані, ніж я. Because there are people who are in worse circumstances than me. Ще декілька місць я просто перечислю зі слова Господнього. A few more passages I want to just quote from the Bible. Я просто скажу ці місця, я думаю, частину я повторю. I'm just going to say these things and say these passages, some I will repeat. Псалом 26, Псалом 33, 41, 42, 45. Psalm 26, 33, 41, 42, 45. Ці дають, вони допомагають, вони дають силу, також допомагають, коли ти проходиш через час випробування. These psalms give strength and strength to go through trials. Так, тепер Псалми 12, 22, 54, 68, 87. Psalm 12, 22, 54, 68, 87. Вони вчать, як кликати до Господа. They teach us how to call upon God. Луки 18 розділ, 18 по 24 вірш. Luke 18, 18 through 24. Ісус вчить, що надія має бути на нього, а не на землі багатства. In that passage, Jesus is teaching that the hope should be in him and not in earthly treasures. Римлянам 8 розділ, коли Бог вживає, показує нам, що Бог вживає всі обставини для того, щоб зробити нас більше як Христос. In Romans 8 we read that God uses all circumstances to make us more like Christ. І ніщо не може нас відділити від любові Господньої. And nothing can separate us from the love of God. 1 Коринтянам 10 розділ 13 по 14 вірш. 1 Corinthians 10:13, 14. Є вихід з спокуси. There's always a way out of temptation. І гріх не може бути розв'язкою нашої проблеми. Sin can't be, it shouldn't be a solution to our problems. 2 Коринтянам 5 розділ 6 по 15 вірш. 2 Corinthians 5, 6 through 15. Ціль нашого життя і нашого має бути для того, щоб принести задоволення для Бога, який помер за нас. The goal of our life is to please God who died for us.
2 Коринтянам 7 розділ 5 по 7 вірш. 2 Corinthians 7:5-7. Віра в Бога потішає нас в наших скорботах. Faith in God comforts us in our suffering. Колосан 1 розділ 10 вірш. Colossians 1:10. Наша ціль в нашому житті має бути гідна християнина. The goal in our life should be worthy of that of a Christian. Я надіюся, що це допоможе комусь. I hope that this will help somebody. Щоб ви могли взяти щось одне чи дві речі з цього. That you could take one or two things from this thing. Якщо ти переходиш тяжкий момент в своєму житті. Maybe you're going through a tough time in your own life. Ти можеш примінити це для себе. You could take this for yourself. Може, когось ти знаєш, хто переходить тяжкий момент в їхньому житті. Maybe you know somebody that's going through a difficult time in their own lives. Ти можеш взяти щось і примінити для них. You could take this and apply it for them. Щоб не просто це було, знаєте, якась теорія. So not, this wouldn't be just theory. Але щоб це була практика. But it would be practice. Нехай Господь нас цьому благословить і допоможе. May God bless us in this and help us. А йому нехай слава буде за все повіки. Амінь. To him be the glory. Amen.